Сьогодні на цій сцені у центральному парку імені кого? Імені Леонтовича, так, академічний камерний оркестр «Аркада» Вінницької обласної філармонії, яка також гордо носить ім'я нашого земляка Миколи Дмитровича Леонтовича. Можемо розпочинати. Вітаємо на сцені академічний камерний оркестр «Аркада» Вінницької обласної філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича, художній керівник і диригент, заслужений діяч мистецтв України і культури Польщі Георгій Курков. Браво!